Мешканці гуртожитку на вулиці Михайла Токара, 71В, який перебуває у комунальній власності міста, позитивно сприйняли таку новину. Я буду тільки за. Нарешті перед кінцем життя я буду отримаю своє житло. Житло своє. Інакшого виходу не є. Знімати квартири дуже дорого, приобрести своє жилье – це взагалі нереально. Думаємо, що добре. У п'ятиповерховій будівлі проживає приблизно 250 чоловік, з них 80 дітей. Контингент – 40% сімейні люди, решта – багатодітні матері-одиначки та особи, які повернулися з місць позбавлення волі. Постійно міліція, постійно скора, постійно дурдом. Ну, а за дітьми там є виконавча служба по дітей, нехай вони розбираються. Є такі люди, що то, що дали їм, то не закотили. Двері порозбивалися, окна порозбиті, унітази познімали. Це взагалі не сукотили те, що вони мали. Ну, це плачевна історія. Щодо побуту, тут блочна система. Блок – це 6-7 кімнат з кухнею та санвузлом спільного користування. Тут кращий ремонт, як був на Філатова. Вода є рано в обід і вечором. Мешканці гуртожитку кажуть, якби житло було приватизоване, тоді б і ремонт зробили, і побут обладнали, і не боялися, що виселять. У Берегові єдиний гуртожиток на вулиці Гагаріна відомий всій Україні. У будівлі проживає 126 осіб, в тому числі 48 дітей у нелюдських умовах. Понад 10 років без опалення, газу та води. Про шанс приватизувати свої кімнати тут теж вже чули. Сімейний склад, підписка, договор про оренду, то все, по оренду, кажу, про комнату. Чи не казали, скільки то буде стоїти, але вже дозволили. Наверно, скажуть нам. Гуртожиток перебуває у комунальній власності Берегівської міської ради. Тож місцеві чиновники відреагували на прохання мешканців налагодити в будівлі водопостачання, водовідведення та електропостачання. Загальна вартість робіт складає майже 1 371 000 гривень з міського бюджету. На сьогоднішній день там проживає офіційно 109 осіб, з яких 47 дітей, 62 дорослих. Дійсно, крига тронулася, тому що в нас започаткувалися ремонтні роботи даху на суму 1 460 000. Наступним кроком буде після цього надання тим людям, які проживають не менше 5 років, згідно чинного законодавства, які мають свої договори в власність, тобто можливість приватизувати ці помешкання. Ужгород, проспект Свободи, 26. Це адреса гуртожитку колишнього Ужгородсько-цегельного заводу. І хоч підприємство вже давно не працює, його колишні працівники по сьогоднішній день не мають змоги приватизувати свої кімнати. Ще багато років тому гуртожиток віддали у приватні руки, без відома самих мешканців. Люди скаржаться, роками намагаються приватизувати житло. Вже пройшли не одну судову інстанцію, однак, на жаль, безрезультатно. Проживши тут більше 20, а дехто й 30 років, навіть власника гуртожитку ніколи не бачили. Я тут проживаю 37-й рік, я не можу не приватизувати, не ремонт, нічого зробити в даний момент. 25 років тут проживають люди, декотрі до 30. Діло в тому, що дим як продавали, продали з нами. Ми господарський суд тут судився, і в Львів наш адвокат, ми мали адвоката, їздив. Коли їздив, нас обнадіжив, що він виграє, а поїхав там. Ето, тюті-муті, і приїхав, що ми програли. Ми нігде. Ми ніхто, та й все. Полегшити ситуацію з приватизацією осель гуртожитку повинен ухвалений Верховною Радою законопроект, за яким громадянам, які протягом тривалого часу прожили в гуртожитку та були вселені туди на правових підставах, повинні видати, якщо їх немає, нові ордери на поселення. Ці ордери – один із головних документів для подальшої приватизації, розповідає громадський активіст Олександр Волосянський. Зобов'язано органи місцевого самоврядування протягом півроку видати тим мешканцям, які проживають уже більше 5 років в таких гуртожитках і були законно поселені на підставі ордерів або договірів найму, але наразі немає цих ордерів або договір найму, видати нові ордери або договори найму. Ордери на поселення або ж договори найму ставали головною перепоною приватизації гуртожитків. Навіть якщо гуртожиток і переданий у комунальну власність, без вищезгаданих документів оформити у власність своє помешкання мешканці могли тільки через суд. А це, як показує практика, справа не одного року.
наприклад, уже гуртожиток комунальної власності. Мешканці подаються окремо кожен на приватизацію своїх кімнат у гуртожитку. Але ордера немає, це обов'язковий документ для приватизації. Тоді міська рада давала відмову, і кожен мешканець мав іти окремо в суд і в суді доводити, що він прожив більше 5 років. А тепер оцей момент полегшили, бо суд це довго, і для кожного це накладно і так далі. Наразі лише тільки в Ужгороді цей шлях проходять близько 5 гуртожитків. Багато ж хто роками, відвідуючи судові інстанції, таки домігся приватизації помешкання. 5 квітня мешканці гуртожитків отримали шанс приватизувати свої кімнати. Розпочата ще з 92-го року приватизація державного житлового фонду, вона на той час містила обмеження щодо гуртожитків. Однак є значна частина людей, робітники, відомчі, які займають відомчі гуртожитки, і вони не мають свого житла, і вони претендували на ті кімнати, які тривалий час вони обживають і проживають у них. І коли вже прийнятий був цей законопроект, то ці люди отримали шанс на те, щоб скористатися своїм правом на приватизацію. І якщо президент підпише цей законопроект, то вони вправі будуть приватизовувати свої кімнати гуртожитки. Це стосується осіб, які проживають у гуртожитках на законних підставах, сукупно 5 років і більше, крім учасників АТО та інших військовослужбовців. Для них термін встановлено не менше року. Особи, які здійснюють підвищення курсу кваліфікації, наприклад, і теж тимчасово проживають. Є певні особи, які у силу хвороб, наприклад, туберкульоз, вони займають місця у гуртожитках, вони також, на жаль, не можуть протезувати. Особи, які звільнилися з місць відбування покарання і попереднє їхнє житло там чи кимось зайняте, чи вони втратили право користування ним, вони також не можуть претендувати. Це, наприклад, студенти, які навчаються у вишах і тимчасово проживають в гуртожитках. Особи, які здійснюють підвищення курсу кваліфікації, наприклад, і теж тимчасово проживають. Всі інші особи можуть, згідно з цим законом, подавати клопотання до сільських, селищних чи міських рад, у підпорядкуванні яких перебуває гуртожиток. Але при умові, що ще не скористалися своїм правом на приватизацію. Підлягатимуть тільки гуртожитки комунальної власності. Якщо, наприклад, там окремо зазначено, що гуртожитки побудовані до 1 грудня 91 року, які були побудовані за кошти, наприклад, колективних підприємств чи за приватні кошти юридичних осіб, то такі гуртожитки не можуть включатися до приватизації. Може розглядатися питання про те, щоб ви їх передали в комунальну власність, там чи на платній, чи на безоплатній основі, це також закон регулює цей механізм. І вже після того мешканці можуть претендувати на приватизацію. Безоплатній приватизації підлягатимуть житлові приміщення гуртожитків за встановленими законом нормами. Це статтею 47 Житлового кодексу передбачено 13,65 квадратних метра. А окремо ще законом про приватизацію державного житлового фонду визначено санітарна норма. Це норма загальна, то входять і місця загального користування, кухні, коридори і так далі. Вона складає 21 квадратний метр на одного члена сім'ї і додатково на кожного члена сім'ї також 21 квадратний метр. Закон ухвалено у повторному другому читанні з урахуванням пропозицій президента України Петра Порошенка, який наразі і вирішує його долю.